Спортивних споруд у Збройних силах побільшало. У Львові реконструйовано басейн для стрибків у воду і водного поло. Відтепер армійські спортсмени Західного регіону матимуть можливість повноцінно тренуватись, а військовослужбовці гарнізону – підвищувати рівень фізичної підготовки. 18 жовтня басейн нарешті запрацював. Востаннє армійські спортсмени тренувались у ньому ще на початку 90-х. Це вже другий об'єкт водного комплексу навчально-спортивної бази літніх видів Львівського спортивного клубу армії. Два роки тому тут відкрили 50-метровий басейн для плавання, а зараз 25-метровий із 10-метровою вишкою для стрибків. У реконструйованому тренуватимуться стрибуни у воду та команда з водного поло. Спорт – це основне для здоров'я людини, і багато дітей могли би себе проявити в якості здорової людини, в якості спортсмена. Чемпіону Європи зі стрибків у воду Федору Волкову випала нагода здійснити перший стрибок у новий басейн. Під час урочистостей відкриття показовий матч провела відома ватерпольна команда майстрів «Динамо Львів», яка тут тренуватиметься і проводитиме матчі чемпіонату України. Проте басейн працюватиме не лише для спортсменів. Військовослужбовці Львівського гарнізону матимуть можливість безкоштовно відвідувати заняття з плавання у вільний від служби час, підвищуючи власний рівень фізичної підготовки. У нас є відвідування для всіх військових частин, які в Львові знаходяться. Вони заходять безкоштовно. У нас є відведений час два рази в неділю. Кожні всі частини міста Львова вони приходять і відвідують басейн, плавають безкоштовно. На реконструкцію спортивних об'єктів витрачено майже 9 мільйонів гривень. Частково потребу в коштах покрили меценати з благодійного фонду «Спортивна країна». Відкрита чаша для прыжків в воду в Україні такої немає. Це дозволить нашим пригунам тренуватися в Україні. До цього вони 20 років змушені були тренуватися за межами України. Тим більше, що зараз на чемпіонаті світу вони показали дуже чудові результати. Тобто вони будуть дуже задоволені, коли вже зможуть на українській землі в своєму рідному басейні тренуватися і показувати результати. Відкриття відновленого басейну дозволить відродити на Львівщині популярні види спорту, які не розвивалися роками, впевнені представники фонду. Цей 50-метровий басейн в комплексі з 25-метровим басейном дозволяє вже приймати змагання рівня і Олімпійські ігри, тому що є розміночна ванна, є і ванна для прыжків, тобто всім нормам вже відповідає і нема ніяких обмежень для проведення змагань будь-якого гатунку. Наступного року у Львові святкуватимуть 100-ту річницю від дня проведення першого матчу з водного поло. Можливості для тренувань, які має сьогодні військова спортивна база, дають великі надії, що майбутній ювілей відзначать із довгоочікуваними нагородами з цього виду спорту.